Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирк, і разом зі мною на стрімі у цій порі Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник, блогер. Пане Олександре, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися. Доброго дня. Почнемо із оцінки ситуації в Криму. Соціальні мережі буквально ось кілька годин тому повідомили про приліт у Сімферопольському районі, приліт по окупантах. Мова йде про село Перевальне, і зазначається, що там дислокується 126-та окрема гвардійська бригада берегової оборони Чорноморського флоту. Ну а російське Міноборони підтвердило, що цієї ночі Крим атакували цілих 42 безпілотники. Причому буцімто тамтешня ППО 9 БПЛА збила, ще 33, мовляв, не досягли своєї мети. Що все це означає? От який аналіз і яку оцінку тому, що відбувається, ви можете дати? Ну, 42 об'єкта в повітряному просторі Криму чомусь були не зовсім помічені місцевими. Переважно це були якісь поодинокі БПЛА, тому я інформації Міністерства оборони Російської Федерації не довіряю взагалі щодо цієї кількості. Але так, дійсно, нальот відбувався. Були деякі дрони, до того ж поодинокі, знову ж таки, і досягли вони своєї мети, і не досягли. Також цікаве питання, бо коли я чую, що збито майже всі 100% там в них цих БПЛА та дронів, чомусь я згадую вчорашнє відео з позавчорашнє відео з комплексом С-400, який було знищено також в Криму, і яке так причудово собі знімав дрон. Тобто дрон знімає собі протиповітряну систему великого радіусу дії, яку причудово знищує якась ракета, яка поки що не встановлена. Є декілька версій, але офіційно не підтверджено жодну з них. Отже, після цього почути, що збиваються усі 100% тих дронів, які з'являються у повітряному просторі тимчасово окупованого півострова Крим, якось не віриться. А загально, що відбувається? То так, інтенсивність таких нальотів, вона збільшується. А ми бачимо, що це майже вже кожної ночі, та навіть в день відбуваються такі нальоти. Але найголовніше це те, що завдяки таким нальотам відбувається іще процес, про який дуже рідко коли говорять. Це розвідка. Розвідувальна діяльність за рахунок цих БПЛА, її також треба враховувати. І, наприклад, вона заповнює мапу розміщення зенітно-ракетних комплексів, засобів протиповітряної оборони російських в Криму. Кожен цей польот – це фіксація місця розміщення того чи іншого засобу. І специфіка взагалі Криму у тому, що він має межі. Там маневрувати, щоб залишалось ефективною ППО, дуже складно. Там можна змінювати позиції раз, два, три рази, але щоб залишився ефективний радіус дії по тій чи іншій локації, постійно неможливо змінювати. Це не та ситуація, наприклад, як в Україні, де значно більша територія для маневру. І можна зробити постріл з зенітно-ракетного комплексу, змінити позицію через годину, знову ж таки відбити повітряну атаку, знову змінити позицію і так далі. Тут трохи інша ситуація. І в якийсь момент у нас буде повна мапа розміщення їх засобів протиповітряної оборони. Використовуючи цю мапу, можна прокладати маршрути, які будуть максимально безпечними для цих повітряних засобів. І, звісно ж, від цього і буде зростати ще ефективність їх задії. Напередодні ГУР Міноборони підтвердило проведення спецоперації в окупованому Криму, зокрема висадку українського десанту. Президент Зеленський, коментуючи це, сказав про те, що зарано ще говорити про звільнення Криму, і чекає він детальну доповідь про це генерала Буданова. Ну а ряд українських мас-медіа, зокрема та ж «Українська правда», з посиланням на свої джерела в розвідці, сказали про те, що ця висадка десанту – це елемент тієї спецоперації, яка іще триває. Про що характер цієї спецоперації свідчить? Я назвав би, що це функціонал ДРГ. Диверсійно-розвідувальна група висаджується
точніше, не так навіть, заходить на територію тимчасово контролюємого ворогом, виконує бойові задачі та залишається територією. Це якщо ми кажемо про сухопутні операції, які відбуваються кожного дня 24/7 в Запорізькій області, Луганській області, Донецькій області, ну іноді ще де-інде, але тобто їх чомусь не помічають, вони залишаються непоміченими, хоча функціонал той самий. По лівому берегу Херсонської області, після того, як було звільнено правий берег, одразу ж розпочались такі самі операції. А до них було прикута більше уваги. Чому? Тому що це не загальна сухопутна операція, а це форсування Дніпра. Отже, ну там є перепона природна, її треба форсувати, висадити десант. Коли це відбувалося у російських окупантів, там взагалі паніка починалася, наступ, форсування Дніпра, танки зараз будуть їхати, літаки летять, літаки бомблять і все таке інше. Але це були загально такі диверсійно-розвідувальної діяльності функціоналу бойові задачі. І ну, до них навіть на лівому березі Херсону ми вже звикли. А тут зовсім інша ситуація. Тут на Дніпро треба форсувати. Це Чорне море, майже 200 кілометрів. Висадка на ворожій території, фактично, усієї з ну, досить складними можливостями відходу, виконання бойової задачі, при цьому без втрат виконання бойової задачі та повернення. Ну, я так розумію, там було пошкоджено Су-30СМ, коли відбувався цей процес. Тому що російський винищувач змушений був чомусь задіювати свою автоматичну гармату 30-мм і наблизитися на екстремально небезпечну відстань до саме човнів з спецпризначенцями ГУРМО. У відповідь отримав ПЗРК, постріл з ПЗРК, отримав пошкодження, був вимушений тікати. Ну, тобто це репутаційні втрати для Росії масштабні, бо вони з 14-го року заявляли, що будують в Криму непотопляємий авіаносець. Потім вони почали з 22-го року, ну не зовсім з 22-го, та рік тому вони розпочали вже окопи рити по пляжам і встановлювати фортифікаційні споруди, і здавалося б, ну і лінії оборони у вас там вже є, але тим не менш висаджується підрозділ ССО ГУРМО, виконує свої функції, бойові задачі, повертається. 200 кілометрів по Чорному морю — це феноменально. Але якщо вірити в те, що це взагалі є елементом якогось сценарію, який буде мати продовження, ні, ну я то розумію, що воно буде мати продовження. Але що це дійсно буде якийсь розгорнутий вже більш сценарій, ну це становить, це буде дуже цікаво, і це становить серйозну небезпеку для російського окупаційного як влади, так і командування, яке знаходиться в Криму. Ще у Росії є резерви для того, щоб переправляти їх на лінію фронту? От саме станом на цей момент? Це відомо тільки ГУРМО. Щодо, з вами хочу проаналізувати публікацію, яка вчора була цитована багатьма українськими засобами масової інформації. Публікація у Wall Street Journal, там посилається на головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який сказав американським чиновникам, що зараз наша армія, Збройні сили України, знаходяться на порозі прориву. Але це видання, знову ж таки, цитуючи там своїх чиновників, говорить про те, що, мовляв, у Вашингтоні вважають, що в Україні достатньо зараз техніки для наступу, і повторити усе це в тому ж обсязі в наступному році не вийде. От як ви оцінюєте характер цієї публікації? Чи тут присутні якісь певні інформаційні маніпуляції з приводу подальшої підтримки наших західних партнерів і з приводу того, що у тому ж Вашингтоні очікують якогось прориву, якихось серйозних результатів до кінця цього року? Ну, минулого року ми також чули про те, що такої допомоги ми в 2023-му можемо не розраховувати. На ту, яку отримуємо в 2022-2023-му, буде менше. Ми бачимо, яка вона менша. Отже, я думаю, що в 2024 році тільки ми побачимо, яка буде саме ця допомога.
Ну і той факт, що розпочинається вже процес передачі Україні літаків саме з 2024-го, та навіть наприкінці 2023-го можна говорити, що цей процес розпочнеться, то ну, нова номенклатура техніки, озброєння, ну, там досить великий вибір озброєння для F-16. Отже, нова номенклатура і по озброєнню. Окрім всього іншого, є і інші технічні моменти, які можуть нам ще нам не постачалися, але можуть постачатися. Особливо з урахуванням того, що крига вже зійшла щодо F-16, отже, відкриваються нові можливості. До питання зброї, от, власне, ми від нього трішечки відійшли до західної допомоги. Хочу ще раз з вами повернутися. Марк Мілі в свіжому інтерв'ю, яке він давав каналу «Аль-Мамлака», Йорданському каналу, він сказав про те, що так, невдовзі Україна отримує винищувачі F-16, а стосовно «Атакмс», що він сказав? Україна не отримала «Атакмс» з багатьох причин, а питання, які раніше, цитата, на столі. Президент Байден на даний момент не сказав «ні-ні-ні». Так, говорить Марк Мілі. Чим продиктована позиція Байдена в цьому контексті? Чи чекає він, що хтось із західних партнерів першим передасть ось ці ракети дальнього радіусу дії, потім питання «Атакмс» буде розблоковане? Чи тут щось інше? Чому так довго? Ну, у нас вже є ракети дального радіусу дії. «Шторм Шедоу»? «Шедоу», «Скальпі Джі». Вони вже є. Давно є, до речі. А «Атакмс» ще нема та нема. Ні, у мене щодо «Атакмс» своя точка зору. Я вважаю, що вони не передають нам ці ракети, тому що вони більш вразливі для російських засобів протиповітряної оборони. І просто якщо нам передадуть 100 ракет, а з них 25 буде збито російськими засобами ППО, Росія зробить з цього такий піар, таку пропагандистську хвилю, дискредитації «Атакмс», що це не дуже добре буде відбуватися на репутації американської зброї, бо ту зброю, яку нам давали до того, це дійсно була надійна, дієва, ефективна зброя, як засоби ураження, так і техніка. Це правда. Я вибачаюсь. Але загально по «Атакмс», то дійсно виникає питання, а наскільки вони будуть ефективні, коли є ще С-400 в зоні бойових дій у росіян, де розміщені ЗРК БУК М2 та М3 навіть іноді, які саме можуть перехоплювати такі цілі. Ну, тому питань багато, вони не хочуть ризикувати, і мені здається, чекають в першу чергу того моменту, коли у росіян не залишиться достатньо ефективних та дієвих вже засобів протидії «Атакмс». Коли це відбудеться, ось тоді ми отримаємо «Атакмс». А що, власне, із нашими вітчизняними розробками в цьому сенсі щодо ракет? От, власне, на якому етапі вони, коли Україна зможе наростити їхнє виробництво? Найпопулярніше, мабуть, питання наших глядачів. Не знаю. Мабуть, глядачам не треба знати цю інформацію, якщо її немає в відкритих джерелах. А коли буде треба щось дізнатися, ну, звісно ж, та офіційна посадова особа, яка має відповідні повноваження, зробить ту чи іншу заяву. Або ми побачимо це на якомусь відеопрезентації, як свого часу це відбулося з екіпажними катерами, до того ж різної номенклатури, або з дронами, з бойовою частиною, які можна назвати дронами камікадзе. Або як це зараз відбувається з презентацією, поступовою, покроковою, обережною презентацією нашого ворожуючого боєприпасу, який порівнюють з ланцетом. Перун, його назва, Міністерство цифрової трансформації, власне, в особі пана Федорова, вперше про це вже повідомили і сказали про те, що зараз відбувається масштабування проекту, чітке бачення є термінів і кількості, і це дуже гарні новини. Ну так, дійсно, це правда. Особливо, що ми увагу баражуючим боєприпасам достатньо не приділяли до 2014-го та після 2014-го. Переважно у нас вся увага була сконцентрована на розвідувальних БПЛА, і ми досягли у цьому успіху. Але зараз ми бачимо, як багато напрямків є, безекіпажні надводні катери, підводні навіть,
дрони камікадзе, ну і баражуючі боєприпаси. Я думаю, що успіх в цьому напрямку також буде на нашому боці.